В ефірі телекомпанії «Круг» новини. З оглядом на цікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. У трьох хворих одеситів підтвердили коронавірус. Вищий антикорупційний суд продовжує розгляд справи щодо ймовірної брехні в деклараціях міського голови Одеси Геннадія Труханова. Зеленому тунелю бути. Громадські працівники висадили сріблясті клени в планах ще більш зелених насаджень. Карантин в Одесі. Маски наділи не тільки одесити, але й знамениті пам'ятники. В Одесі в трьох хворих одеситів підтвердили коронавірус. Хворі прибули з Італії та Нью-Йорку. Зараз вони перебувають під суровим контролем лікарів. Перший пацієнт поступив в інфекційну лікарню з симптомами ГРВІ 17 березня. На наступний день він пішов, але 25 березня його знову госпіталізували і вже ж ознаками пневмонії. Зараз він знаходиться в стані середньої тяжкості. Ще двоє хворих – сімейна пара, яка нещодавно прибула з Італії. Вони звернулися в лікарню 18 березня. Жінку госпіталізували з пневмонією, і вона прибула в медустанові до 23 березня. Зараз обоє в стабільному стані і знаходяться під контролем лікарів. Если это легкие признаки ОРВИ, скажем, да, ну, пациент обратился, у него болит горло, нет повышения температуры, нет осложнения, нет признаков пневмонии, он не нуждается в госпитализации. Он выбирает, его можно оставить в больнице, ему предлагают госпитализацию, естественно, боксированное отделение. Большая часть пациентов отказывается, если у них нет симптоматики. Поэтому, если нет симптоматики, они... самовольно, в общем-то, уходят домой, но сведения тут же передаются семейным докторам, и они берутся на контроль. У разі, якщо в хворого немає декларації та він не знає свого сімейного лікаря, він завжди може зателефонувати на міську службу 1550, де все розкажуть про коронавірус і дадуть відповідь на питання щодо подальших дій. На даний момент, за словами Калеєвої, в Одесу надійшло 2000 експрес-тестів. Однак вона підкреслює, що в будь-якому випадку необхідна ще й діагностика. Нагадаємо, що ще один пацієнт прибув до Одеси після поїздки в Нью-Йорк. В Одесі група інженерів і медиків протестували надрукований на 3D-принтері експериментальний клапан, який дозволить підключати до одного апарату штучної вентиляції легенів 4 пацієнтів одночасно. Клапан надрукували на 3D-принтері після тижня розробок і консультацій з міжнародною групою інженерів. Технологію розведення ШВЛ на 2 пацієнтів спочатку побачили в Італії і відразу зв'язалися з виробниками. Швидко з'ясувалося, що просто скопіювати їх не вийде. Переважна більшість наших апаратів не такі, як у італійців. Тому для подальшої роботи зібрали зацікавлених інженерів і лікарів, а також залучили професора анестезіології і інтенсивної терапії Олега Тарабрина. Про це на своїй сторінці в Facebook повідомив Андрій Ставніцер. 25 березня успішно протестували перехідники на апараті ШВЛ. Креслення та інструкції вже виклали в відкритий доступ, щоб можна було повторити для інших лікарень. Інфомір вже випустив пробну партію з 50 життєво важливих пристроїв і готує їх до відправки першим клієнтам. Надалі компанія зможе випускати до 400 перехідників щодня. Цього вистачить, щоб поступово забезпечити ними всі лікарні країни. Міський департамент транспорту розробив єдиний пропуск для одеситів. Видача перепусток підприємствам, які можуть працювати в режимі надзвичайної ситуації, почнеться з понеділка. До цього моменту всі їздять по робочим посвідченням або по довідкам з місця роботи з пред'явленням паспорта. Про це повідомляє прес-служба Одеської мерії. Про дату введення режиму проїзду по спецпропускам буде повідомлено за добу. Антикорупційний суд продовжує вивчати докази в справі недостовірного декларування доходів одеським міським головою Геннадієм Трухановим. Його звинувачують в недекларуванні 55 мільйонів гривень за 2015-2016 роки. 27 березня відбулося чергове судове засідання. Розгляд справ проходив в форматі відеоконференції. Колегія суддів дослідила ще 12 томів, наданих слідством матеріалів. Всього їх вже досліджено 32 томи з 34. Нагадаємо, мера Одеси підозрюють в поданні недостовірних відомостей у декларації за 2015-2016 роки. Сторона звинувачення впевнена, що Труханов не задекларував квартиру, елінг, 2 паркомісця, дачу, нежитлову нерухомість, 2 автомобілі, частки в ряді суб'єктів господарювання та відсотки за вкладами в банках. І записав це на цивільну дружину, з якою він проживав
проживав спільно в той період. У нових доказах слідчих фігурує і будинок цивільної дружини Труханова на Французькому бульварі, який вона продала в 2016 році, і цілий ряд документів по компанії «Інвест Новобуд», де у неї була частка, але вона продала її. Крім цього, прокурори знайшли частки цивільної дружини Труханова в телерадіокомпаніях «Одеса Плюс» і «Прайм-Тайм», «Глас», а також у фірмі «Квітковий пасаж», який належить торговий центр на Преображенській, 25. Наступний судовий розгляд відбудеться за планом 31 березня 2020 року о 9:00. Вночі 27 березня в Одеському мікрорайоні Вузовський горів житловий будинок. Для ліквідації пожежі було задіяно 13 одиниць пожежної техніки та 50 чоловік особового складу. Про це повідомляє Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Одеській області. 27 березня в 2:57 службу порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в шестиповерховому житловому будинку в Одеському мікрорайоні Вудівський. Після прибуття на місце виклику рятувальників встановлено загоряння в квартирі на шостому поверсі шестиповерхового житлового будинку. В 3:42 в зв'язку з загрозою розповсюдження пожежі номер виклику підвищений до пожежі ранг номер 2. Під час гасіння пожежі самостійно покинули будинок 50 осіб. О 7 ранку пожежу локалізовано та о 9:42 ліквідовано на площі 400 метрів квадратних. Складність гасіння пожежі обумовлена високою температурою, сильною задимленістю, складністю планування будівлі, а також відсутністю під'їздів. Для можливості маневрування пожежної техніки необхідно було евакуювати транспортні засоби власників квартир, також провести демонтаж гілок дерев, які заважали проїзду пожежної техніки. Під час гасіння пожежі отримали травми 2 пожежних. Постраждалі з травмою грудної клітки, живота і тепловим ударом госпіталізовані в стані середньої тяжкості в медичний заклад. Загиблих і постраждалих серед мешканців будинку немає. Вдаримо флешмобом по карантину. На вулицях міста в масках можна побачити не тільки одеситів. Тепер медичні маски одягнули скульптури і пам'ятники. Сергій Уточкін та Леонід Утьосов в Горсаду, Пушкін біля музею, тітка Соня на привозі. Карантин торкнувся кожного. Скульптури та пам'ятники в Одесі приміряли маски, приєднавшись до флешмобу. У масках також стоїть Віра Холодна, Йосиф Дерибас, Остап Бендер, Кіса Вороб'янінов та інші. Не порушують правила карантину й коти – Софа, Пушинка та Вальтер. Деякі арт-об'єкти приміряли вже не просто медичні маски, але й справжнісінькі, авторські, спеціального індивідуального пошиття. Це банкірчик, немовля Наполеон, знаменитий автомобіль Луїджі біля ресторану та корова Раміна на Дерибасівській. Герої скульптурної групи «Одеський час» теж вирішили убезпечити себе. Будь прикладом. Так назвали курсанти Одеської військової академії флешмоб про те, як правильно поводитись під час карантину. Курсанти військової академії Одеси за допомогою флешмобу закликають бути прикладом. Флешмоб пов'язаний з карантинними заходами, які ввели на територію України. У формі вірша молодь закликає громадян займатися спортом для зміцнення імунітету, мити і дезінфікувати руки, надягати маску, прикривати рот ліктем під час кашлю, дотримуватися дистанції 2 метри, менше торкатися до обличчя, провітрювати і дезінфікувати квартиру, не панікувати, фільтрувати інформацію, щоб уникати фейків. Будь прикладом. Ці правила запам'ятай та друзям всім своїм їх передай. Будь прикладом! В Одесі продовжують висаджувати дерева вздовж трамвайного полотна між 4-ю і 5-ми станціями Великого фонтану. Зовсім скоро тут з'явиться справжній зелений тунель. Волонтери та екоактивісти громадської організації «Зелений лист», а також співробітники КП «Міськзелентрест» відтворюють зелений тунель між 4-ю та 5-ю станціями Великого фонтану та висаджують дерева. 63 клена сріблястого досягнуть 7-метрової висоти, та поки що вони готові до висадки і рости далі, радуючи око одеситів. Была задача показать пример зеленого строительства, но такой участок, чтобы он был сразу виден, красивый и заметен. Видите, здесь протяженность этого участка порядка 650 метров, поэтому если подойти правильно, ну, с точки зрения озеленения, то это будет такой, ну, видный очень участок города. Як відомо, тут вже посаджені майже 800 кущів, а восени планується облагородити протилежну сторону, посадивши дерева ще й там.
В ніч з 28 на 29 березня в Україні відбудеться перехід на літній час. О 3 годині ночі українці переведуть стрілки годинника на годину вперед, тому вставати доведеться раніше. Варто відзначити, що всі гаджети та електронні пристрої, які підключені до інтернету автоматично о 3 годині ночі, переведуть час. Про це потрібно пам'ятати, щоб не перевести годинник два рази. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Усього найкращого. До зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 28 березня в Одесі змінна хмарність, без опадів. Вітер східний 4-9 метрів на секунду. Температура вночі 6-7 тепла, вдень 12-14 градусів тепла.